Шевченко казав, поховайте і вставайте, кайдани порвіте, місця, де ми порвали кайдани. Ми формуємо єдиний план змін для країни. Ми йдемо разом для того, щоб 14-й рік став роком нашої переможної ходи, де кожен українець буде знати, він бореться за своє майбутнє, він бореться за майбутнє своїх дітей, він бореться за власну гідність і за власну свободу, він бореться за репутацію нашої країни, він бореться за європейське майбутнє нашої країни, він бореться за те, щоб він шанобливо і гордо в будь-якій країні світу, а в першу чергу в своїй країні, витягував паспорт і казав: «Я громадянин великої європейської країни, і ім'я цієї країни – Україна, і я українець, і я пишаюся цим! Слава Україні і до перемоги!» І наші вони займалися на увазі. Просимо, шановна громада,